друзі, всіх вітаю. Перед початком нового відео хочу підвести підсумки розіграшу воблера від ОСП Рудра, на якій була піймана моя перша риба на кастингову снасть. Це була щука кіло 175 грам. І є людина, ось її коментар, яка точнісінько вгадала вагу. Далі дивіться відеодоказ і новий відос. Всім дякую за участь. А переможця прошу зв'язатися зі мною в Телеграм. Посилання буде під відео. Перша твоя риба на мульт. Будеш робити конкурс? Ну так. Да. Давай. Так, я не показую. Показуй, показуй. Я покажу потім. Так, скільки вага, от зараз пишіть в коментарях. Що ти мовчиш, Саня? Все, зафіксовано. А тепер тобі на камеру потім покажеш. Ого! Ого! Клас! Чудовий осінній ранок. Пташки співають. Сподіваюсь, буде ловитись щучка. Слухай, ловимо когось на подвір'ї. А люди собі живуть нормально. Вийшов собі, одразу рибу ловиш. Правда, круто? Дивіться, бачите, чийсь паркан тут, напроти. Такий твістер від Мегабаса Кіміри Кюрлі, 3 дюйми. То снастка досить легка, я от трохи переживаю, у мене 0,2 шнур усього по Японії. Це Yamato Light Game, він досить міцний. То все ж таки було би краще 0,3. І нема підсаки. Але Влад сказав, якщо в мене клюне велика риба, то він полізе в воду. Доведеться. А я пропонувала, у мене підсачок в машині лежить. Хочу поставити ось таку приманку в, давайте, в цьому болотному кольорі. Вона мені одного разу нещодавно принесла судака на Дніпрі. Отака приманочка. ОСП HP Shetel. І сьогодні зранку дивилася відео Назара Боженко. Він якраз на отаку от приманочку спіймав щуку. Велику, 3-кілограмову. На таку от маленьку приманочку. Добрий ранок, любі друзі. Це Катя Рибалка. Сьогодні у нас береговий спінінг в дуже цікавих місцях. Ми в Києві. Так, навіть не в області, ми в Києві знаходимось. І сьогодні в планах щука, окунь, може навіть судачок, тому що я навіть не знаю, що може клюнути. Сподіваюсь на гарний кльов в цей такий чудовий, вже майже теплий ранок вересня. І дуже сподіваюся, що нарешті хижак прокинувся, тому що ця спека, я думаю, вже кожного з нас дістала. Обов'язково приставляємо вподобайку на це відео, підтримуємо україномовний контент і підписуємось, якщо ви досі не підписані. На риболовлі сьогодні з Владиславом. Всім привіт! Знов взяв мене на свої секретні місця. Не то зовсім гарно. Свої, але секретні місця. А, це теж у тебе, да? Від когось надбані? Так. Від когось по ім'ю Константин, але десь він... Сховався. Сховався від камери. Так, таємна людина. Бачите, яка добра людина. Отак от ділиться своїми точками зі мною. Яка хороша людина Константин.
Так, Владик, на що ловиш? Давай вже швиденько розкажи. У мене білий шнур, мій найулюбленіший. І білий мегабасівський 2,5 дюймовий рокок. Це просто топчик. Приманка для щуки. Оп. Отак от ми її будемо презентувати щуці. А отак от вона за нею буде отак от плисти, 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 потім. Ну давай, тепер відтворюємо. Тепер найскладніша частина. Блін, ну погода не щуча, да? Сонячна, вітру нема. Погода, давлення. Погода не щуча. Ні, просто погода і давлення. Є погода? О, риба, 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 риба. Кажу, погода не щуча. А у мене вон щука. Це не трьошка. Це не трьошка, це не велика. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Оп, оп, оп. Оп. Кладу обережно твій дорогущий спінінг. І ось вона. Владик, ти бачив? Ні. Дивись. Де? Ось. Це щука? Щука? Я думала, то карась. Коротше, щуку опустила. Вона мене ще вон продрала мені руку, дьорнулась, і я її опустила в воду. Я взяла у Влада половити трошки його посейдоном. Ну, в принципі, я йому непогану вудочку дала на заміну. О, Костя, що, все, ми тебе вже побачили. Всі тебе побачили. Так. І, виходить, спіймала я на от такого рачка від Мегабас. Рок-хок. До речі, це також із тої приманки, на якій от зараз Назар в останньому відео гарно відловився. У нього там ОСП, рок-хок і щось було третє, не пам'ятаю що. І ви так от я казала, що погода не щуча, вітру нема, сонечко, і в цей момент кліє риба. Ну, прикольно. Костя, що там, Костянтин? Костя, запіцачив мою рибу. Я рибу. Ти бачиш, що він прибіг показати, щоб у блогерів контент не пропадав, да? На що взяла Кось? На 2 грами 90 метрів. А, це був твістер, да? А я якраз поставила твістер, бачиш? Гарна щучка, приблизно 2 кілограми. На пакет чи цей? Варіант. А як ти її так підняв відсюди, да? З висоти підняв її? Да. На вудочці? Так. Да. Я також поставила, ще до того, як Костя спіймав на твістер, отакий 2,5-дюймовий твістер. Це Мегабас Кімірі Керлі. У Кості, здається, такий самий, ну просто в іншому кольорі. І чого я стала, як він дістав рибу, тому що доводиться ловити отак от з висоти. Тут ну, досить важко спуститися до води ближче. Берег дуже крутий, на ньому нереально стояти, я вже декілька раз ледь кубарем не скотилася в воду. Воно, може, вам на відео не видно, але оклін от такий просто. Ось, як бачите, як завжди у нас берега забудовані, і там, де от є можливість поміж будинками отак от пролізти, ми пролазимо і ловимо рибу. Я дуже люблю ловити рибу на диких водоймах, і мені сьогодні, в принципі, кайфово, що взагалі у нас ловиться риба. Хоч і немає дуже великої активності. Але в такі моменти, коли оцей весь час придираюся серед цих кущів і де нема де стати, знаєте, у мене почали боліти ноги, тому що вони весь час в такому напрузі в такій. Коротше, я захотіла на рибалку на платник. Якщо в мене ще буде можливість до поїздки у Францію на чемпіонат світу з ловлі коропа з'їздити на риболовлю, то я поїду на щуку на платник. Блін, Костя, що ти робиш? О, блін, навіть не впала, Костя. Костянтин, ти сьогодні в ударі. Що, знов на твістер? Додому. Побачила, як він її підняв? І сплила. І причому на спінінгі Evergreen Poseidon Superior Salty Sensation. Да? Так що ти думаєш, це міцна палка, можна на ній так підіймати? Звісно. Ну, я впевнений, що так можна. Щуку до кіложки, обережно, маючи голову на плечах. А звідки у Костянтина такий спінг? Я відчуваю тут чийсь вплив. Реклама. Чийсь вплив відчуваю. Гарна палка, дуже. Да, мені сподобалось сьогодні. 77-й, Костя у мене половив декілька разів, йому дуже сподобалась ця палка. І він собі придбав таку саму. І, до речі, дуже багато людей
з мого оточення наразі ловлять саме такими спінінгами, оскільки ну, це є найкращі спінінги у світі. Це там щука твоя, Костя. Вона тобі натякає. До речі, у Влада ще на оцей от рачок, на який я спіймала, було клювання. Бачите, у нього вже рачок. Три клювання було. Без однієї... І, до речі, без однієї клешні і другі два клювання, наступні два клювання в мене були якраз таки на цього рака без клешні. Тобто, якщо рак правильно збалансований, то він буде грати і з однією клешнею, і ловити з однією клешнею. Кось, знов під берегом взяла? Ні? З центра? Тобто, моя теорія не вірна? З новуса. Коротше, то просто до того риби клювали під берегом, а тут, виходить, вже з центру. Отак от, да? Костя зробив нам контент. Як тільки ми відходимо, одразу Костя ловить. І Це каже про те, що сьогодні гарно клює тільки в новусі. А я трошки половила цим самим евергріном, піймала рибу. Мені не вистачило часу, щоб зрозуміти, наскільки класне це водлище. Я не зрозуміла, що воно дуже-дуже-дуже чутливе. Що по чутливості, ну, нічого, мабуть, не порівняється з евергріном. І повернула в руки свій комплект. У мене також дуже достойний комплект сьогодні. Це Sportex Neo Wave, це мій ультралайт, 2,70 довжиною, тест 0,8-9 грам. Чудово підходить для риболовель на озерах, на платніках, на річках з невеликою течією. Навіть під маленькі воблерочки також чудово з ними справляється. Катушечка в мене легка тут, Mitchell MX-9 і шнур. У нас з Владом шнур однаковий, це Yamatoya Light Game. Це найдешевший в своєму класі, але реально дуже крутий шнур. Він коштує менше, ніж 700 гривень в діаметрі 0,2 по Японії. Це дуже-дуже тонкий шнур. Це один з найкращих шнурів за свої гроші. Владі, от мені здається, що цей шнур ти любиш більше всього. Катоші, коли я з нього розказую, ти його отримуєш завжди. Коли я про будочки, про що б я не казала, за шнур? Бо це дійсно так і є. Він дійсно дуже крутий. Влад, чуєш? А поки ми з тобою, коротше, тут займаємося цими ділами, Костя десь ловить за щуку. В новусі. В акваріумі там найкраще кліє. Третій акваріум зліва. Так. Хто перший став на рибу? Що, окунь? Ух, який окунь, ти що? А ти знаєш, що в телефонній книзі є можливість видалити контакт? Чи заблокувати? Блін, подивіться, який окунь. Костянтин, що ти робиш? Що ти робиш, Костянтин? Завтра в інстаграмі. Це класний, так. Да. І так прям він туди, так? Да? Туди його. Відчуваюся, буде в коментарях. Дайте, будь ласка, контакт Костянтина. Як з ним подружитись, щоб він на такі місця приводив? Ну, насправді у нас сьогодні риболовля така. Покажи його ще гарно в камеру. Насправді дорого, да, у послуги Костянтина? Вау, клас, Кось, гарний дуже. Блогерам трошки дорожче. Зробив нам відос реально, отак от за нас відпрацював. Насправді риболовля така, треба шукати активну рибу. Ми дуже багато переміщуємося. Ця водойма якась, мені здається, ми тут починали, да, Влад? Yeah. Ось, ми тут починали. Це ми почали з тобою десь 8 рівно, і зараз скільки, 12 десь? О пів на 12 ми дали з тобою коло. Це коло. Тільки за останню годину нам вдалося трішки половити риби. Уявіть собі просто, яка водойма, якщо ми... Хтось не дуже старався, що... 3,5 години ми її тільки обходили. Підзніми, як грає приманка, ось дивись. Ох, ти що, клас. Знаєте, що це таке? Я впевнений, що більшість з вас не здогадалась. Це магабасівський рохок, але дивіться. Фішка від Семенюка, а? Дивіться. Зробив з нього твістер, коротше. Так, ну, щука мені зробила, а я просто... Не розгубився. Не розгубився, так. І грає просто. Да, на зависанні. Божественно. Головне на джигулівку. Розказую прикол. Читаю коментарі, коротше, і мені пишуть. Катя, ти що, стала продюсером Влади і Юлі? Я бачив. Да, я стала продюсером безкоштовним. Знаєте, продюсери, звичайно, вони щось заробляють. Насправді, я думаю, що у нас тут динозаврів. Що? Покльовка? Що у нас тут динозаврів Ютубу дуже багато, і я просто хочу допомагати молодим блогерам здобувати свою аудиторію для того, щоб
Ну, вам було цікавіше, щоб було багато контенту. Мені не шкода. Я хочу розвивати риболовлю, спортивну риболовлю, культуру риболовлі, щоб ви ловили, відпускали. Правильно, Костянтин? Да. І таким чином, дивіться, я знайомлюся весь час з різними цікавими людьми. Знайомлю вас, знайомлю сама і потрапляю на такі от чудові, цікаві міста. Як ви кажете, не на платніку. Друзі, клювання стали більш регулярні, хоча це досить неочікувано. Але знову ж таки, якщо провести паралель з цим відео на зараз, за яке я весь день сьогодні розповідаю, то у нього в 12 щука почала ловитись. Проводимо паралель. Катя, удаляй, давай по новій, я рибу не піймав. Це відео не викладаємо. Влад, послухай, насправді на сьогоднішній день, що я, що ти, ми все одно лохи порівняно з Костянтином. Ну, типа, нам треба зараз дуже сильно постаратися, щоб його обігнати. Але щось мені так підказує, що... Чесно, в мене зранку риболовля в такому стилі, вальяж, я називаю таку риболовлю. Коли нема якогось рвіння прям зловити рибу, я ходжу, я просто кайфую від риболовлі. І дуже раджу вам, друзі, кайфувати від риболовлі. Ого. Мені здається, знаєш, що тут реально кайфує від риболовлі сьогодні Костянтин. О! Блін! Пішла? Та! Капець, бачили? От прям от... Я, знаєш, подумала, що я зачепилась. Починає тянути, воно так тик-тик-тик-тик і тч. І це була не маленька риба, тому що, бо я думаю, що по GoPro буде видно, що там супротив був нормальний. Ну як зачепилась, поняла, я подумала, я почала тягнути, воно мертво стоїть. І дик-дик-дик, коротше. Офігеть. Коротше, друзі, клювання більш ніж достатньо. І скільки, Влад, ще у тебе було клювань? Ще дві покльовки було. Ще дві покльовки. Але щука така, вона може ще не зовсім активна. Я думаю, що от-от скоро, да, от осінь починається і скоро, блін, в цьому місці стільки щуки. Скоро ми приїдемо і будемо тут просто трощити, лупашити рибу. Да? Да. Що, Костя, пустиш нас? Чого ні? Коротше, друзі, реально я вам хочу сказати, вже час, хто зумував за спінінгом, починати. Беріть спінінг, ідіть, вже почало клювати. Вже це 100%, що якусь одну-дві рибки за риболовлю можна спіймати. Так, напрацьовуйте рибу години і будете виходити в спорт. Щоб не пропустити вихід, знаєш, щоб ти кожен день ходиш, там ходиш потрошку, там почало клювати, сьогодні краще, сьогодні гірше, там ще краще. І коли це вже буде воно, щоб в цей час ви були зі спінінгом і на воді. Повністю погоджуюсь. Наприкінці цього відео я би хотіла сказати вам за наші комплекти і що послання я залишу. Мій Spartex Neo Wave, обожнюю цю вудку, 2,70, 0,89 грам, котушечка Mitchell MX9 і от такий твістер Мегабас давав сьогодні клювання, і такий рачок Мегабас давав сьогодні і клювання, і рибу. Влада вудлище, це Evergreen. Я думаю, що тим, хто розуміє, не треба нічого про цю вудку розповідати. Катуха у нього Shimano Vanquish, це нова, 23-го року. І, як бачите, як він і сказав, шнури у нас однакові. Гарно працював білий колір. От вони, ці приманочки, показую вам. Kimuri Curly. В такому кольорі він в мене ще є. І ось він, рак. Хотіла сьогодні розловити оцей ОСП-шний, але сьогодні його не розловила тут. Це той, на який от в останньому відео Назар взяв оту щуку 3 кілограми. Рада, що вони в мене є, бо відчуваю, коли, знаєте, Назар якісь приманки показує, потім по посиланням переходиш з його відео, фіг замовиш, вигрібають все. І от, якось так. Флюр. Флюр у мене. Клаймакс. Бачите, він в мене вже давно. І все ніяк не закінчиться вже більше року. 0,45.
сумочка моя Макацу. Інструмент тут у мене Дайва, Азура. Така чорна, вона мені дуже подобається. Друзі, дуже вдячна кожному, хто підписався, хто додивився до кінця. Ви мої самі найкращі глядачі. Це вам і до зустрічі на воді. Пока! Усім привіт, друзі! Не зупиняємось, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і не тільки. Цього разу долучились разом з вами до одного дуже цікавого проєкту. Зараз самі це побачите. Аріна, немає слів. Просто нема слів. Я не можу виразити цю вдячність. Нарізки, столові бриво, ножі, рушники, кухоні, підвіски. За носом, да? Підвіски, все, да, це вам. Я точно не сплю. Так. Марінка, хлопці будуть чебуреки на фронті їсти. Цієї річі нам дуже не вистачало. Друзі, що відбувається? Є така людина в Дюссельдорфі, Штефан Вайдеман. Він допомагає Україні і сказав, в мене є обладнання, кухня, це не звичайна кухня, а саме ресторанна, так би мовити. Хочу допомогти. Він зв'язався з Мариною, Марина зв'язалася з нами. Ну і кому ця кухня? Звісно, бригаді «Ураган». Всі ви бачили по наших відео, як багато роблять дівчата, готують кожного ранку, і ми розвозимо це все бійцям. Фонд ЮХУ, United Help Ukraine, забезпечив логістику до України, а ми разом з вами, за ваші донати, вже забезпечили логістику доставки по Україні, саме в Дніпро, сюди. Тут вже допоможемо обладнати приміщення. Як ви бачите, воно підготовлене, але ще треба все це розставити і запустити безпосередньо цю кухню, щоб вона вже працювала. Ось така допомога цього разу. Ну а ми повертаємося на штаб і збираємося у нову подорож. Друзі, передаємо другу багі, на яку ми з вами разом назбирали. Укомплектували її отакими ношами, які під розмір підійшли. Все підігнали, буде працювати. До речі, як перше? Працює? Бомба. Бомба реально. Завозить мінки, вивозить, ну, буває ж різне, вивозить людей. Дуже вам вдячний.
Шановні співвітчизники, добрі друзі, ці штуковини нам тут необхідні просто, тому що страшне болото і противник не дає нам підбиратися туди на важкій техніці. А такі легкі, маневрені, мобільні штуковини, вони рятують життя. Допомагають нам нищити ворога. Ось тут ми можемо загрузити мінки, БК, заїхати на позиції. Отак. Якщо сталася біда і потребуємо цієї штуки, то це реально рятує життя. Чудово, дякую. Це твої. Будеш ще солоденьке? Парочку заберу, так. Треба залишити. Дуже смачні. Яблушко не з'їмо. Так, приймайте. Приймайте. Те, що треба з'їсти, бригада «Ураган». Клас. Це дівчата-хлопаки готувалися. Що? Там, ми кожного ранку. Десятка. Десятка. Так. Десятка. Поки, да, там. Клади. Десятка. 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 Так. Скомплектовані, так? Да? Так. А оце, да, до речі, блін, цікаво. Велике дяка 3T Foundation. Вони передають такі сухі пайки. Зараз ми їх швидше роздивимося їх ближче. Ось в один сухий пайок входить такий цікавий пакетик. Що його розпакувати? Це раціон. Так. Тут є мівіна, консерви. Є ось така кашка овсяна, чайочки, смаколики. Це на одну людину, да, на одну людину абсолютно денний, якби повноцінний денний раціон. Прийняті, дякуємо вам. Дякуємо, дуже приємно. Ти все ж таки перешкав у хлопців в комунизм, так? З яблучком вийшов. Все ж таки з комунизм вийшов. Їдемо далі. Одна. Та-дам! Опять бригада «Ураган». Побідали познімати. Ну, не буде ж він тут по багажнику лазити. О! Ну не знаю, тут напевно більше, ніж 19 дюймів. Та ну так, да, це більше. І напевно тут їх два. Да. Там їх два. Всі 24 походу. І два системи. Та-дам! Та-дам! Це, як завжди, виручають нас наші німецькі друзі. Так. Дюссельдорф. Дюссельдорф, привіт. Завжди вдячні. Телевізор в роботі. Допомагає нищити орків. Зараз PlayStation, так? Не приліз все одно PlayStation. Так що приходиться працювати. Займайтеся справою, а не це його. А вільний від роботи час? Немає вільного часу. У нас немає, і у вас нема. Все, плюс. Що? Що? Іволгін Сергій Володимирович є на місці? Так, я. Так, ну все, віддавайте камеру. Віддав. Від нашої славетної бригади хочемо вас нагородити такою відзнакою. Клас. У мене навіть ще такої немає, тому що це нова. Документ виписаний. Дякую. Ну це так несподівано. Дякую. Thank you.
Ще позавчора друзі були у лимані на Донеччині, а сьогодні вже на відстані 2700 кілометрів звідти, Рамштайн. Приїхали до наших друзів забирати чергову допомогу від американців, за що їм окремо, особливо, дуже дякуємо. One place? Yeah, one place today. Okay. We have a present for you. Thanks, buddy. From Det Occupant. Nice. Man. High tech, right? Definitely. Nice. It's a bag. Форт технологія. А, Форт. Отак от. Вони нам допомагають, а ми їм. And... It's Russian patches. О, nice. Севастопол. Севастопол. Спецназ. Спецназ. Вчити русский. Не будемо ми того робити. And Wagner. Yeah. Пригожин. Yeah. Post Пригожин. З ким я зараз вітаюся? Thanks, buddy. Thanks for you. All right. And let's go. Are you just put that right here? Вот такі речі. Просто у нас аеророзвідка дуже питає. Та не тільки аеророзвідка. Бо щось складати, щоб воно. Ого! Аптечка. Come on here. Супер. Супер. We got some good body armor for you. Ох. Here. Yeah. Yeah. Це уявляєте, скільки коштує? Що тут? Це просто супер. Ну що, а аптечки дійсно потрібно всім і постійно. І багато. Lots of meds. Oh, yeah. Yeah. And then some more first aid boxes, yeah. Я не можу передати словами, наскільки цінно все це. Передавай, я тебе уважно послухаю. Ти знаєш, що ти буса можеш купити собі нового за це все. Але в тебе є старий, а це буде у бійці все. Абсолютно влаштовує. It's like a MiG 21. Такий MiG 21. This one. This is better than MiG 21. Where it's F 16. No F-16 here, no. Yeah. Anytime, buddy. Very big thanks for your prayer. It's really, really big help for Ukraine. Of course. Thanks. Yeah. Yep. Until your country's independence is guaranteed and every invader is either at home or dead. Yeah. All right, stay safe, buddy. Thanks. Далі вирушаємо у Дюссельдорф, бо там наші німецькі друзі теж багато чого назбирали. Треба пересортувати все те, що нам тут надали,
І тоді вже вирушати в Україну. Дякую усім за допомогу. Цього разу ваші донати пішли на пальне. Саме ви уявляєте, 6 тисяч кілометрів туди і обратно бусом. Це великі гроші. Тому дякую, побачимось у нових відео.